сьогодні в центрі столиці сталося нахабне пограбування зі зброєю. Серед білого дня злочинці з бійкою та пострілами забрали у клієнта банку 300 тисяч гривень. Інцидент стався на вулиці Ванди Василевської. Нападники спочатку заблокували позашляховик клієнта банку, а як тільки він повернувся до салону, двоє чоловіків кинулися до нього. Розбили скло в машині і намагалися викрасти гроші. Та чоловік всіляко чинив опір і гроші віддавати не хотів. Тоді нападники відкрили стрілянину, поранили власника машини. Доки потерпілий приходив до тями, злочинці схопили сумку з 300 тисячами і втекли. За попередніми даними правоохоронців, нападників було четверо. З місця злочину вони поїхали у бік Святошинського району на сірій Шкоді. Нині в столиці оголосили план перехоплення. Подробиці нахабного пограбування дивіться одразу після випуску фактів у надзвичайних новинах.